трактор. Загалом це 20 тонн. До нинішнього рекорду богатир готувався майже рік. За час тренування по ньому проїхало понад сотню авт. Перед випробуванням рекордсмен не нервував, тільки спостерігав за точністю рухів водіїв, які мали його переїхати. Потім ліг під дерев'яну платформу з заважки понад 250 кілограмів, якою по черзі поїхали авто. Зараз воно поки в шоковому стані. Особо нічого не відчуваю. Може, ребра поломані, не знаю.